Також окремим є застосування електрошокерів. Причому електрошокери застосовуються не тільки з метою покарання, а й для того, щоб подивитися, як весело тебе трусане, а наскільки полонених вистачає одного шокера, і, наприклад, по кожному проходяться шокером, дивлячись, на якій там людині, на 200-й чи 300-й шокер розрядиться. В Оленівці я перебував до жовтня 2022 року. Десь на початку жовтня, числа 10-13 жовтня, мене перевели в іншу колонію в Горлівку, де я перебував до січня 24-го року. Потім в січні 24-го року, 23 січня 24-го року мене викликали, забрали з бараку, відправили на ШИЗО. Там ще раз обшукали, завантажили в вантажівку, зав'язавши руки і очі, і повезли в невідомому напрямку, потім посадили в літак, полетіли, знову ж таки, в невідомому напрямку, а потім ми відчули різкий розворот літака, бо він вже йшов на зниження, що ми мали йти на обмін 23 січня, але сталася незрозуміла річ, і нас просто перевели на утримання в Таганрог. І через тиждень після цього нас повторно погрузили в літак і тоді вже повезли на обмін. Поняття прийомки. Так, є таке поняття, коли ти, вискакуючи з автозаку, в якому тебе перевозять з колонії до колонії, ти вискакуєш, маєш назвати своє прізвище, ім'я по батькові, дату, місяць, рік народження, військове звання і військову професію. Це обов'язково, і від цього дуже сильно залежить твоя подальша доля, будемо так казати. І обов'язково ще військову частину. Зрозуміло, що ті, хто тебе приймають, мають паперовиця, тобто ти збрехати там не можеш. Але і можливо, щоб ти і сам це сказав, і вони вже тобі оголошують на місці такий невеличкий вердикт, і від цього далі залежить, що з тобою буде. Чи тебе поб'ють до смерті, чи до півсмерті, чи просто проженуть болючим коридором з ударами, але так, щоб не покалічити. Так, в Горлівці я пробув найдовше. Практично весь термін полону я пробув в Горлівці. Конкретно мій досвід був, мабуть, легший, ніж у більшості полонених, оскільки, по-перше, офіцер, по-друге, лікар, і вони тоді ще на Горлівці не дуже розуміли, що можна зробити, що не можна зробити. Свої порції ударів я отримав, але дивлячись на товаришів, яких збили з ніг і які потім були всі чорні від синців, я зрозумів, що по факту це була просто прогулянка і не більше. Бо там пара синців, пара ушибів, не зрівняти з тим, що отримали інші, які були разом зі мною в тому ж самому автозаці, просто вийшли раніше або пізніше і мали іншу військову спеціальність. Наприклад, найбільше там дісталося артилеристам, які їхали зі мною. Вони самі ходити вже не могли, їх потрібно було підтримувати. І коли ми йшли з ШИЗО вже в барак, бо на ШИЗО проводиться дезінфекція так звана, коли з тебе знімають весь одяг, який з тобою був, потім його перевіряють наглядачі, відбирають те, що їм подобається, а тобі дають залишки і ти маєш якось в них вбратися, воно все мокре, бо по ідеї воно малося обробити, їх мали обробити, але по факту просто прополоскали в воді, кинули тобі і далі роби з ним, що хочеш. Розповзається, холодне, мокре, це твої проблеми, висохне на тобі, а не висохне, захворієш, нічого страшного, вивезуть, та й все. В Горлівці вже була чітко налагоджена система. І харчування, і
пересування, розміщення. Тобто там вже розуміли, що ми там надовго, бо в Оленівці колонія була не пристосована до зимівлі, саме тому нас звідти в такому авральному порядку розвозили по іншим місцям утримання. То нам виділили ліжка, постільну білизну, розбили на загони. В кожному загоні був свій поверх, своя черга по харчуванню, по перевіркам, по графіку роботи. Згодом, це, мабуть, була зима 22-го, навіть видали однострій, щоб ми всі були однаково вдягнені і виглядали як засуджені, хоча ніякого вироку ніхто з нас ще не мав, бо ті, хто отримували реальний вирок суду або російського, або так званого ДНРівського, їх перевозили на інші зони. А наша зона була такою, де перебували військовополонені і так звані адмінзатримані. Це цивільні громадяни України, яких затримали в різний час в різних місцях і звезли теж для утримання там. Кожен барак мав в своєму складі двоповерхову будівлю, перший, другий поверх. І на першому поверсі, наприклад, був загін 2-1, на другому 2-2. Умови їх там були вже більше? Вони були вже більш, скажімо так, цивілізовані в плані того, що туалет був вже в приміщенні, взимку навіть давали опалення, тобто там призначали полонені, які будуть цілодобово спостерігати за, там було парове опалення, які будуть цілий час топити цю піч для того, щоб підтримувати температуру в бараці. Саме тому, в принципі, умови були мінімальні для проживання. Харчування теж було налагоджено 3-разове на день. Так не збалансоване, так дуже швидко наступав голод після прийому їжі, але ти знав, що там прийом їжі в тебе буде. Найбільш розповсюдженими це були побиття, надмірне фізичне навантаження, що дуже важко давалося ослабленому організму, коли тобі забороняють займатися якоюсь фізичною активністю, а потім в якийсь момент вирішують, що тобі під силу зробити там 100 вистрибувань з положення сидячи, з плескотом над головою. А коли ти не можеш, то отримуєш за це побиття. Тому найбільш такими частими це було саме побиття. Причому побиття всім. Від залізної лінійки до ПВХ-труби, руки, ноги. Одним з дуже неприємних речей, з якими я стикався, конкретно по собі я стикався з ударами ПВХ-трубою. Річ неприємна, але не залишає необоротних наслідків. А ось один з моїх товаришів отримав дуже неприємну річ. Це коли береться тонка металева полоса, по факту це була метрова лінійка металева, і тебе змушують оголити сідниці і б'ють по голим сідницям. Від таких ударів йде розрив шкіри і м'язів, потім це все нагноюється, а так як тобі медична допомога не надається, то наслідки можуть абсолютно різними бути. Від просто невдалого рубцювання і болю при будь-якому наступному русі до нагноєних гематом, які можуть перерости навіть до сепсису і призвести до смерті. Також окремим є застосування електрошокерів. Причому електрошокери застосовуються не тільки з метою покарання, а й для того, щоб подивитися, як весело тебе трусане, а наскільки полонених вистачає одного шокера, і, наприклад, по кожному проходяться шокером, дивлячись, на якій там людині, на 200-й чи 300-й шокер розрядиться. Порівняння шокерів між собою ручних і стаціонарних спецназівських, які мають більший заряд і більшу силу.
Тому що людям просто подобається робити боляче іншим, і вони отримують від цього задоволення. Причому неважливо, хто ти – цивільний чи військовий, старий чи молодий, з заходу України чи зі сходу, місцевий чи приїжджий, діючий військовий чи давно на пенсії. Тобто там критерію немає. Просто якщо ти потрапив в поле зору конкретно цієї людини, то конкретно ти зараз станеш жертвою. А вже далі з тобою може стати. Ні, сказати ти нічого не можеш, оскільки якщо ти починаєш говорити або не так дивитись навіть, є ШИЗО, штрафний ізолятор, де умови ще гірші, де перевірка з обшуком 2 рази на день, під час кожного з них отримуєш побиття, при цьому там пристібаються ліжка, тобто ти цілий день стоїш, присісти тобі ніде не можна. Якщо, наприклад, в бараці ти хоча б можеш вийти на вулицю і присісти до фундаменту будівлі. Бо огорожі чіпатись не можна, лавки потім позрізали, то в ШИЗО таких можливостей немає. І в цей час там може прилетіти удар з руки, з ноги або там палицею, ключами. У кожного з наглядачів є металеві ключі, якими вони відмикають калітки для входу в барак.